перед усім українським народом, перед своїми батьками, педагогічним колективом, однокласниками, обіцяємо завжди бути гідними ратної слави наших пращурів. Директорка мультипрофільного ліцею оголошує текст урочистої обіцянки, а одинадцятикласники стверджують. Обіцяємо! Кожен з них отримує символічний знак. Тепер вони – ліцеїсти. Заклад, який понад 20 років носив назву «Колегіум», у зв'язку з реформуванням освіти перейменували. З 1 вересня 22-го – це мультипрофільний ліцей. Нова сторінка історії, і я впевнена, що мультипрофільний ліцей буде достойно виглядати серед закладів міста, буде одним з кращих або найкращих. І саме ось таку планку ми собі ставимо і будемо ставити. Урочисту обіцянку повторюють також учні перших і десятих класів. Посвято в ліцеїсти приурочили до дня народження закладу, що традиційно святкують 2 лютого. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі і безмени, ідемо вперед, змінюємо час. Мультипрофільний ліцей – це найбільший і водночас наймолодший заклад загальної середньої освіти в Олександрії. Сьогодні ліцею 31 рік. З них майже 20 пройшли під керівництвом Сергія Коваленка. Наше з вами завдання тут, в нашій тиловій Кіровоградській області, працювати, вчити, вчитись. А всі свята, які ми під час війни навіть святкували, ми відсвяткуємо разом з перемогою. Слава Україні! Заклад співпрацює зі школами Європи, тож зазвичай у день народження сюди з'їжджаються випускники з усієї України і з-за кордону, але не цього року, із зрозумілих на те причин. Тож, задмухуючи свічки на торті, всі загадують єдине бажання – аби зустріч у цьому році таки відбулася. Після перемоги. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN.